звичайно, відстоюємо інтереси його членів. Хочу також наголосити те, що там дійсно була занедбана, занехайна територія, на якій досить довгий час проживали декласовані елементи та інші сумнівні верстви населення. І досить довгий час ця дійсно земельна ділянка нікому взагалі не була цікава. Саме тепер вона викликає дуже широкий резонанс, і ми дуже про це, власне кажучи, зараз всі турбуємо. Хочу сказати також те, що забудовник бере на себе безкоштовне зобов'язання облагородити там повністю всю територію і набережну біля Устя. А повірте, це всі знаємо, яке зараз є Устя, і це досить суттєво. Так, дійсно проти нас організовано діють. Всі ми знаємо, хто це і що це, різні провокації. Ось є певна кількість людей, яка просто відстоює свої інтереси, я можу навіть сказати, меркантильні. Ось, але прикриває це все громадською думкою, прикриває це все псевдолюбові до порядку і справедливості. Того я прошу шановних депутатів підтримати. Замість того, щоб ви підтримали розбудову міста, нас всіляко спекулюють і спекулюють це за допомогою громадської думки. Тому я прошу у вас все-таки підтримки, щоб ви дивились не на якісь короткі вигоди, а на довгострокову перспективу про розбудову і розвиток нашого міста. Дякую.